Проблема, в принципі, Росії в тому, що вона не може позбутись своїх імперських амбіцій. Історія знає багато прикладів імперій світових, які, в принципі, припинили своє існування, і держави змогли трансформуватись в демократію і продовжувати жити нормально, не оглядуючись назад. Росія цього, на наш превеликий жаль, очевидно, не змогла. Вона в цій битві програла, і ми зараз розхльобуємо наслідки, так би мовити. Мною принято рішення о проведенні спеціальної воєнної операції. Її цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. З приводу того, що війна почалась задовго до 2014 року, це дійсно так. Це була, очевидно, не оголошена гібридна війна. Під сумнів ставилась незалежність, в принципі, з самого початку, з 91-го року. Росія як таку незалежною Україну не вважала. Незважаючи на всі публічні заяви, на підписання різних договорів. Росії як колишньої імперії, і оскільки вона себе продовжує розглядати як імперію, важко бачити, як величезні шматки території відпадають від неї. Це, окрім природних ресурсів, і величезна кількість населення, яке може працювати в її інтересах. Тому очевидно, що вона ставила і продовжує ставити під сумнів сам факт незалежності. Незважаючи на те, що незалежність проголошена з 91-го року, референдум підтвердив її, спільний кордон між Росією і Україною було затверджено лише на початку 2000-х років. Все це було спірною темою. Жодна сторона не хотіла поступатися, особливо це було Керченська протока. Ми не могли устаканити, де буде пролягати кордон. І, звісно, приналежність Севастополя. Росіяни почали розширювати дамбу на Таманському півострові. Оголосили, що це робиться з метою недопущення підтоплення регіону. І робили насип до українського острова Тузла. І тоді рішучі дії української сторони, в принципі, це все зупинили. Було зібрано екстрене засідання Ради безпеки ООН, на якому засудили ці дії. І оголошено, що будь-хто з росіян, який наблизиться до української суверенної землі, буде, власне кажучи, знищений. На цьому всі роботи були звернуті і ситуація заморозилась. Не впевнений, що вони готові були до відкритого конфлікту, до прямого протистояння. Україна на той час все ще була сильною державою. Це був перший термін Путіна. Він, як я вважаю, не зовсім був впевнений в тому, що може повністю так розкрити крила і прощупував межі своїх можливостей. І не був готовий до рішучого протистояння. З 91-го року як такого Чорноморського флоту України не існувало. Штаб зробили лише в 92-му чи 93-му році. Моряки, які хотіли присягнути на вірність Україні, українському народу, не мали змоги це зробити, бо буквально не було кому. І вони продовжували нести службу під російським прапором. У квітні 92-го року наш президент підписав указ про повне підпорядкування Чорноморського флоту в повному складі Верховній Раді України, а Єльцин через кілька днів підписав аналогічний указ про підпорядкування цього флоту Російській Федерації. І два абсолютно протилежних один одному укази діяли до особистої зустрічі, на якій, в принципі, питання
не було врегульоване, воно було відкладене. Сам процес поділу Чорноморського флоту був розтягнутий на кілька років. Він, якщо я не помиляюсь, тривав з 92 по 97 рік. І сам результат був нерівноцінним. На той момент новостворений авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов», який буквально в 89-му році був спущений на воду, перегнали з Севастополя в Мурманську область, щоб він 100% не дістався Україні. Мови про 50 на 50, мені здається, ніхто всерйозно не розглядав. І самі перемовини йшли довго, це не один рік. Україна отримала близько 18% суден, здебільшого це застарілі, ті, які потребують ремонту і тому подібне. Росія забрала собі вершки, ну і переважну більшість. І завершення поділу, знову ж таки, це було підписання угоди про базування Чорноморського флоту Ерефії в Севастополі, яка потім відгукнулася в подальшій історії. Ця угода була підписана сроком на 20 років з пролонгацією що 5 років, якщо жодна із сторін не має претензій. Те, що Янукович потім підписав, продовжив в Харкові, Харківські угоди, подальше продовження базування. Те, що підривало безпеку нашої держави. Об'єктивно, що це було домінування Росії над Україною максимально. Проросійський кандидат підписує домовленості на невигідних умовах для нас. І окрім парків, Ерефія мала право використовувати аеродроми. Була база паливомастильних матеріалів. Цей флот потрібно ж експлуатувати, підтримувати в належному стані. Про ратифікацію угоди між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За 236. Рішення прийнято. На мою думку, силовий варіант повернення України під свій контроль, він був завжди, починаючи з 91-го року. Але ним не користувались, не хотілося вкладати сили і ресурси в те, що вони вважали, як вони вважали, можна зробити більш-менш мирним шляхом. Коли можна просувати проросійських політичних діячів в Україні, приводити їх до влади, забивати силові структури, бізнес український людьми, які налаштовані на співпрацю з Росією, так би мовити, м'яка васалізація. Коли це можна зробити мирно, навіщо це вирішувати силовим шляхом? Це 13-й рік, очевидна перемога Путіна, відмова Януковича від підписання асоціації з ЄС, розворот на 180 градусів, повернення в обійми Росії. Це, власне кажучи, все, що було потрібно. Для Росії це була вигідна постать, яку все-таки дешевше було підтримувати, проводити його вверх по владі, ніж, скажімо так, проводити пряме вторгнення. Поки була його кандидатура, не було сенсу починати війну, скажімо так. 14-й рік, 13-й, кінець 13-го року, 14-й рік вони це все зламали. Втеча Януковича і запасних варіантів не було. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією. Це наш досвід, наші уроки і наші спільні історичні екзамени. Хай нам Бог допомагає. Чому Росія хоче захопити? Бо від імперського минулого дуже важко відмовитись. Вся історія Росії побудована на цьому. Імперія від краю до краю. В одному із інтерв'ю Путін говорив, що Росія ніде не закінчується, а тут на кордоні стоїть незалежна Україна. Не сходяться слова з фактами. Тому від цього важко відмовитись, і вони не відмовляться. Україна не має права програти, щоб не стати частиною імперських планів, щоб не піти далі на захід в складі окупаційних військ.